Отже, я підготував таку тему, яка така досить нашумів зараз. Це є Dependency Management і останні тенденції в цьому – це DEP vs Legal. По дорозі я хочу розкрити трохи це все детальніше, історію, з чого починалося, до чого ми прийшли і поточний стан речей. От. Отже, скажімо, це коротка адженда, що ми сьогодні розглянемо. І ми тут розглянемо більш детальніше GoGet, Go 1.5 Vendor Experiment, концепцію семантичної версійності, DEP, VGO, і будемо мати короткі теми. Отже, трошки історії, з чого все почалося. Go досить молода мова і була фактично почали її розробляти, або перша презентація була, це 2007 рік, і зразу ж в той час вже було певний, скажімо, dependency management, який базувався на GoPass. GoPass – це було фактично єдиний source of truth, і багато в чому це було недобре, тому що якщо у вас деякі були дві програми, і вони залежали від різних бібліотек, від різних пакетів, то доводилось переписувати GoPass і якось підлаштовуватися. Але чому це так? Тому що, ну, фактично Go – це мова Google, це так, як вони це робили в себе, і в них не було з тим на той момент якихось сильних проблем, вони робили просто окремі білди. От, і якщо треба було зробити щось якось трошки інакше, то така була загальна порада, що берете пакет і, щоб, ну, не переписувалося, берете пакет і локально ставите в директорію і відповідно з тим працюєте. Ну, події розвивалися, Go росла, і багато хто був незадоволений поточним станом речей, і проводились різні експерименти, як покращити dependency management. Ну, відповідно, в березні 2012-го Кейт Рарік почав деякі експерименти по тому, і було запропоновано GoVM. В вересні 2013-го було фактично вже розвинено цей GoDeb. В жовтні 2014-го теж, ну, якби тут треба підкреслити, що в загальному ці всі експерименти базувалися на тому, щоб заінтродюсити якусь концепцію вендорінга і зробити це десь подібне, як в інших мовах package management був реалізований. От, експерименти продовжувалися, було багато різних бібліотек написано, це і Glide, і GB, і багато-багато інших. От. І це все призвело до такого вендор-експеримента, яка була офіційно запропонована і акцепнута в версії Go 1.5. От. І це стосувалося того, що була запропонована концепція папки вендор, в яку ми кладемо всі депенденції, які не знаходяться в GoPass. Або які ми хочемо, щоб були відмінні від того, що є в GoPass. Я трохи зупинюся на GoGet. Ну, це якби історія, з чого все почалось, і чим він був, скажімо, не дуже задовільняв всіх. От, GoGet, він досить простий, і він працює так само, можна сказати, як git clone. Тобто ми беремо якийсь
пас, і він бере останню версію того, що є в цьому пасі. От. Go недоліком його є те, що він використовує HTTP, а не SSH. І він також має деякі інші параметри, які ми можемо передати. І відповідно до тих параметрів він буде робити ті чи інші дії. Ну, наприклад, мінус U – це він просто при рані обвітне всі dependency, які у вас є. От. Відповідно, з тим виникає дуже багато питань, тому що одна dependency може залежати на іншу, а якщо обвітнеться та, то вона може мати попередню. От. Ну і тут, власне, є недолік роботи з GoGet. Це так, як виглядав на той час робота з GoGet, тобто у нас є папочка source, і в ту папку source кладуться якісь пакеджі, і потім використовуються при роботі. Co-vendor експеримент, як я говорив, узагальнив все, що було до того розроблено, і запропонував єдиний підхід. І різні команди почали працювати над тим, розробляти свої тулзи для цього. І, ну, скажімо, якось експериментувати навколо того. Кожен це робив з тим бекграундом, який мав, і з тими потребами, які в нього виникали. Тому це все було дуже різношерстне. І воно задовільняло чиїсь потреби, але не інші, і все одно виникало дуже багато питань. Ну, це, власне, те, що стосується концепції вендорінга. Тобто в нас є, ми кладемо в нас source в папку вендор, наш проект, і в різними за допомогою або YAML файлу, або TOML описуємо версії, які нам потрібні, і при рані ми їх вони кладуться в вендор при інсталі, і ми користуємося. Тут ще хочу трошки зупинитися на темі семантичної версійності. Це, скажімо, такий загальний контракт відносно того, як працювати з пакеджами. І, ну, скажімо, це певний вступ до того, до чого зараз йде і DEP, і VGO. От, і загальна концепція є така, що в нас, коли ми робимо версію програми, ми не дуже, ну, скажімо, щоб ми не дуже орієнтувалися на це, який це коміт, тому що це не visible, що, ну, відбувається в тому чи іншому коміті, там ми щось переписали, ми не маємо ніякого знання, що було попередньо, і де ми зараз знаходимося. Семантична версійність, вона дозволяє за допомогою певних інструкцій або певного просто опису версії, дотримання певного контракту, забезпечити якусь системність для всіх. От. Це є, якщо ми візьмемо, наприклад, номер 120, це major, minor, patch, через з розділом через крапочку. Major версія – це та, яка робить попередню версію, API попередньої версії вже не, скажімо, воно не буде працювати з наступною версією або з попередньою. Мінорна версія – це та, яка дозволяє нам зворотню сумісність. Але якимось чином покращує наш пакедж. І патч – це якісь просто зворотньо сумісні фікси, які ми, скажімо, хочемо
покращити ту версію, ту мінімальну версію, яку ми вже релізнули. От. Більше можна почитати на semware.org, тим більш детальніше. Я багато на цьому зупинятися не буду. До чого ком'юніті прийшла? Ком'юніті прийшла до того в якийсь момент, що вирішили, що а давайте в нас є дуже багато всіх тулзів, які працюють і вирішують десь приблизно одну і ту саму проблему, але вони всі є неоднорідні. І давайте ми зберемось. І це така зустріч була у 2016 році на Gopher.com. І вирішили представники Community Go, вирішили, що треба щось зробити таке, щоб було для всіх підходило і працювало з package management, з dependency management. Так був започаткований експеримент DEP. В принципі, над ним досить довгий час працювали і заінвовували дуже багато людей, які були і там адвайзерами, і тим, що які здавали фідбек, тестування. І дуже показовий був цей ток, який тут є лінк, коли Сем Бойєр, виступаючи на Gopher.com 2017, вже як підсумовуючи і говорячи про те, що DEP стає офіційним експериментом Голенга, він попросив, щоб встали всі, хто над тим працював або якось був заінволений, і досить багато людей встало під час цієї конференції. Це показує, що просто дуже багато людей було заінволено в розробку цього, в якісь фідбеки. Я зараз трохи детальніше зупинюся на тим, чому цей експеримент є цікавий і що він пропонує. Він пропонує єдиний API для package management, або єдину тулзу, яку можна використовувати. Фундаментальні основи його він запозичує багато чого з інших вже солюшенів в інших мовах, але він є все-таки ближче до Google. Залишаються імпорти як такі, тому що це дуже круто, що ми бачимо в програмі нашій, що ми використовуємо, десь під капотом, десь воно сховано, комусь ямлику лежить. Вони це теж залишили і кажуть, що це дуже круто. DEP базується на системі двох файлів, один з яких є Go package tunnel, який описує ті dependency, які у нас є. І Go package log — це лог того, що по факту в нас буде підтягнуто, яка версія вже резолвнутих dependency. DEP є проєктно орієнтованим, тобто у нас є папки вендор, а в вендорі у нас є все, що стосується проєкту. Також вони дуже інкараджують використовувати Semware Tagging. Це є вендор-центрик, almost no repos. Тобто вендор центричний, спочатку ми дивимося все, що є в вендорі, і резолвуємо все, що ми можемо в вендорі, і тільки після того, якщо там щось не можемо, тоді використовується пас в саму останню чергу. Ще потрібно сказати, трошки зупинитися на їхній концепції іншури. В принципі, вони кажуть, що слово іншури — це все, що стосується
того, як вони бачать, як має працювати dependency management. Це якби їхня ключова команда, яка резолвує все, спочатку дивиться в імпорти і може взяти з імпортів все, що їм потрібно для того, щоб збилити останню версію і робочу версію проєкта. Також дивиться Go Package тому, з тих двох сорців робиться Go Package Log, який для програми, яка має успішно бути збілджена, і це все фактично йде в вендор і в успішний проєкт. Тут треба сказати, що вони беруть останню версію програми, останню версію пекеджі, яка є доступна на той момент, але яка би не ламала дата. Також деп команда намагається зробити все настільки простим, наскільки це можна. І це є використання трьох команд. Це деп статус, деп init і деп ensure. Деп статус показує статус поточних білда або dependency, навіть не білда, а dependency. І деп init це ініціалізується, власне, деп, створюється Go Package Toml і Log, і резолвуються всі імпорти, і наповнюється інформацією, імпортяться вже всі dependency у нас в папочку Vendor. І деп ensure – це якщо ми робимо якісь зміни в тому кожен раз ми ранимо деп ensure, щоб нам поправили всі якісь неточності і все, щоб папка Vendor була up-to-date. Також командою був заінтродюсений дуже такий легкий шлях міграції в деп. І для того, щоб це зробити, нам достатньо просто змінити директорію в наш source root pass і зробити deep init. І для більшості проєктів це працює. Як я вже сказав, це команда згенерує Go Package Toml, Go Package Log і наповнить папку Vendor тим, що є у ваших імпорт-пасах і з чим ви працюєте. Я дав тут лінки, щоб можна було почитати більше, зокрема на їхній source-код, на їхню документацію і деякі блог-пости про те, як працює і як користуватися деп. От, підсумовуючи GovDep, скажу, що це класний такий експеримент ком'юніті, як вирішити dependency management в Go. Цю таку загальну проблему, яка була, і яку кожен вирішив по-своєму. І дуже класно, що була зібрана ініціативна група, яка над тим працювала. От, тепер тут я перейду вже до наступного такого експерименту. Це VGo або Versioned Go. Скажу тут таке, що це, в принципі, пропозиція Гугла як альтернатива до того, над чим працювала ком'юніті. От, і вперше це було обговорено і проговорено на GopherCon одним з лідів, який, в принципі, сказав, що, який взявся за це, щоб вирішити питання версійності, але у свій спосіб і зі своїм баченням.
Це Рас Кокс, це один з лід-інженерів в GoKimi. Це людина, яка дуже давно вже працює в Гуглі і, зокрема, над Go-проєкті. Ну, він просто сказав, що в якийсь момент, що він, типу, візьметься за це і запропонує якісь свої рішення з тим, щоб порадитися зі всіма і, ну, якби буде запропонований якийсь хороший варіант для того, щоб вирішити питання весільності в кого. Вперше це було таке рішення було запропоновано, ну, після того, як він попрацював досить довго над цим, довго, недовго відносно. Вперше це було запропоновано з кінці лютого 2018 року. Ну, тут і посилання на то, можете потім собі перейти переглянути. В цьому посиланні є дуже класні ссылки на блогпост, на блогпости, де описується то, як працювати, і то, що таке VGO, чому він, і що революційного є в цьому. Дуже скоро ця концепція вона почала набувати популярності, і, скажімо, коміті, які було зібране для того, щоб це обговорити, воно підтримало цей варіант. Тут, в принципі, фотографія Роса Кокса. І це ссылка внизу на його блог написаний. От. Сюди хочу трошки більш детально зупинитися на VGO і на тому, що є в пропозиції VGO. Можна сказати, що VGO – це такий революційний підхід до того, що називається Dependency Management в Go. І VGO, воно залишає всі основні кращі сторони GoGet. Вони говорять, що вони найкраще підходять до того, що називається відтворювані білди. Вони дуже промовтують, що повторювання з білді набагато більш важливо, ніж автоматичні апгрейд. Як це виглядає? Це все про мінімальну задовільну версію. Також вони адаптують, VGO адаптує семантичну версійність. Максимально уникає вендорінга, або, ну, скажімо, просто його не буде вендорінгу, скажімо, так простіше. Deprecate Golf Pass, і натомість вони інтродюсують workflow, який базується на проєкті, на кожному конкретному проєкті. Також VGO говорить, що міграція з DEP або з якихось інших, скажімо, dependency management тулзів буде максимально простою. Тут варто сказати, що ця пропозиція ще досі в досить такому зародковому стані, але вона вже активно обговорюється, вона робила багато шуму, і якщо подивитися на ці пости, які я попередньо дав лінку, то є вже певний план міграції на те, що буде VGO,
І план міграції передбачає, що в версії 1.11 це буде, якби буде експериментуватися, і в 1.12 буде вже офіційно саппортитись це по планам Раса Кокс. Ну і це буде офіційно саппортитися, потім вже на якомусь етапі воно стане, якщо все буде добре, то офіційно підтримувати версію. Тут я трохи детальніше ще розкажу про революційність VGO на відміну від попередніх всіх Dependency Management тулзів. Зокрема, Import Compatibility Rule. Тобто, що це і як пропонується його зараз реалізувати. Якщо говорити про семантичну версійність, то якщо ми підключимо дві програмки, два пакеджі, дві версії пакеджі, одного пакеджі, і, наприклад, попередньо у нас там, не знаю, там стрінг, якась функція зі стрінгами, мовно кажучи, катала і не забирала тренінг спейс, а в наступній версії 2 вона це робить. І в нас, якщо ми говоримо про нормальну роботу з версійністю, з dependency management, у нас немає можливості одночасно мати їх два в одному проєкті. Тому що, ну, якщо ми кладемо там його десь в YAML чи в тому, то у нас буде в програмі тільки один варіант того пакеджу. Натомість RASCOX пропонує, щоб це змінити, і в нас була можливість мати два варіанти. Зокрема, це якщо ми хочемо мати версію 1, ми просто в пасі вкажемо версію 1, як показано тут на картинці. Якщо ми хочемо мати також імпорт з версією 2, ми можемо вказати в тій же самій програмці версію 2 і використовувати їх обох. От, в принципі, це дуже круто, тому що, ну, це не зустрічається часто, але вони стикнулися з таким, що є така потреба, і як вирішення, і як певна візибіліті в тому, що ми насправді використовуємо, це класно. Як недолік цього, це те, що нам потрібно буде пробігтися по проекту. І при зміні версії нам потрібно буде в імпортах також це вказувати. От, ну, це, скажімо, такий досить суттєвий недолік. Селекція мінімальної версії. В усіх попередніх тулзах для роботи з dependency management і використовувалися, як правило, остання версія. Та? Тобто, що GoGet, що Dep, вони намагалися всі підтягнути останню версію. І RASCOX бачив там велику проблему, тому що в нас ми дуже легко можемо зламати білд, при тому у нас немає якогось бачення того, що прийде на чи робоча версія пакеджі нам прийде, чи вона нормально співпрацює з іншими пакеджами, і чи вона нормально буде працювати в нашій програмі. І тому він дуже промовує і каже, що для того, щоб зробити білд відтворюваним, потрібно брати мінімальну версію. І мінімальна версія – це якраз те, що працює. І якщо хтось хоче змінити, то нема проблем. Це можна сказати, що ні, окей, бери, використовуй хоча б пакедж Y або якийсь інший. І зато все, що би ти не робив, воно завжди в тебе працює, тому що в тебе нема, мінімальна версія вже не зміниться. Вона вже є, вона вже якась там історично склалася, і вона в тебе вже не зміниться. От, і
ну, якби це такий революційний підхід до того, що або якась така революційна пропозиція до того, чого, до чого ми звикли, чим ми звикли працювати зараз. Також в VGO пропонується інтродюснути Go модулі як вже якісь entity, які мають працюючий білд. Тобто, якщо ми вирішуємо, що у нас є якась мінімально працююча, ну, скажімо, мінімальна версія і працююча програма, яка ніколи не ламається, ми можемо сказати, що це є певний модуль, і ми можемо з цим модулем працювати, імпортуючи його. От. І зараз я хочу просто показати коротеньке демо. Я працюю в Go. Я взяв його з блокпоста, який я пошарив, Раса Корса. Так, я зараз створюю директорію. Я візьму це з прикладу частину. Я задефайнюю файл модуля і зроблю в Go build. На зміну Go, певних команд Go, RasCox пропонує використовувати VGo. І це все. Там, тобто, у мене збілдилась програмка, у мене підтягнулися імпорти, і я можу перевірити, як це працює. От, і вона працює. Працює з, просто з моєї home директорії. А можна подивитися серце Hello Go? Так, я ще не показував. Оце. Питаннячка. Ти казав, що буде імпортуватися мінімально необхідна версія, але як ми бачимо, у терміналі потягнулося остання. VGo finding RCS IO code latest. Але finding не означає adding. Adding 1.5.2. А що 1.0.0 не існує? Не, мінімально необхідно для того конкретного варіанту, який ми, з яким ми працюємо. І якщо говорити тут, ми, скажімо,
Це резолвується під капотом. І резолвується, ну, скажімо, в мене вже тут було збілджено певний варіант. Але от якщо говорити про резолвмент, то він відбувається тут. Є, звичайно, там 1.0.0, але ну, залежить від того, на яку програмку робиться, відповідно таким чином. Окей. Так, я щойно катнув GoMod, і як бачимо, він просто показує небагато. Хоча, якщо я зроблю, ну я зараз спробую ще раз зробити Vigo build, він покаже, що він вже в принципі нічого не робить, так як вже є збілджена. Я можу перезапустити Hello. Я можу також ліснути те, що є насправді в нашій програмці, що вона використовує. Ну і тут є ці версії. Хоча CatGoMod модуль він показує тільки фактично, а що у нас ми залежимо від quote, він показує і через те, що quote залежить від інших, вже має в собі, це не показується. Але в нас під руками є ще безліч інших команд, які ми можемо використовувати, і зокрема, ну, більш розширено, більш детально використовувати, апгрейдити, даунгрейдити. Ексклюдити, реплейсмент. Ну, тут, в принципі, багато чого є. І як backward compatibility, вони кажуть, що Раскоп скаже, що якщо у вас є папочка вендорів, ви до того привикли, то окей. Ви можете далі там користуватися. А це настільки просто, як ну, пройти певні степи, наприклад, там Vigo Vendor, Make Directory, Copy, Go Build, і все. То, в принципі, це буде вже тоді в вашому пасі буде така ж версія. От. Ну, ще є таке валідне запитання, а де ж тоді зберігається все, що є, всі наші підтягнуті версії. Вони зберігаються в Go Pass SRC V, директорії V. От. Можна туди прийти і подивитися це. Це все по демо. Так, ну для того, щоб підсумувати, я скажу так, що в принципі. Те, що пропонує зараз Раскопс, воно є досить революційне. В той же час воно є, це ще досить така сира версія, але це щось таке, в якому напрямку зараз йде команда Google. І, мабуть, що в якийсь момент це стане, скажімо, тим, з чим ми будемо працювати. От, Раскокс нас інкареджить, скажімо, використовувати це, давати якийсь фідбек і десь вже дивитися в тому напрямку. Мені особисто подобається цей Vigo і
те, в якому напрямку це все рухається. Тут ще потрібно сказати, що зараз розгортається досить така, скажімо, такий батл між двома командами, але він такий досить м'який, просто є два різні підходи, і вони десь між собою є оця комунікація, що а ні, ми звикли до того. Досить велика ком'юніті, яка каже, що при переході на вікову дуже багато буде проблем з тим, що навіть з тою ж семантичною версійністю, з тим, що дуже багато яких пакеджів потрібно буде переписати, або які вже не сапортяться, і ніхто не буде цього робити, щоб їх правильно імпортувати і так далі. І буде тяжко це зробити. Тобто є ще такі думки. Десь на такому етапі зараз комунікація, хоча пропозиції Раса Кокса вже офіційно підтримані, і це вже є офіційний експеримент. Тобто, у мене все. Дякую. Дякую, Андрій. Дуже цікавий матеріал насправді. Там у Саші було цікаве запитання. Маленька ремарка, що коли ви перший раз стартуєте VGO build, то він дійсно підтягує latest version і фіксує її в цьому Go моді. І потім він буде лише цю версію з Go моди підтягувати. Тобто він не супортить, як я розумію, різні ренджі на те, що поновлювати в межах патчу або в межах мейджор версії. Ваню, в цьому разі можна казати, що той самий мод файл це якась така Як глайдлайн. лоб-файл. Да, по Так, факту це він є, просто простіша логіка. добре, і ще інше запитання. Мова йшла про те, що ми відмовляємося від вендоринг підходу, але використовуємо per project workflow. В чому різниця? Раніше, коли ти працював з різними проектами, ти завжди працював в GoPass. І дуже важко було підтримувати різні пакети різних версій в цьому випадку, бо вони всі перетирались би один одного, розумієш? А так, коли переходиться на per project space, то в тебе вже немає проблем з цим. Вони вже всі будуть сторитись окремо. Там все одно є GoPass, наявний, який просто зараз вже не буде таким обов'язковим, і там все буде сторитись по назві версії. Тобто всі версії будуть мати унікальний шлях, чого немає зараз. Не бачу, чому при цьому відмовлятися від вендоринга, але це моя така думка. Так він не потрібен тобі. Він А тебе. він стає в нагоди, коли ми збираємо це на якомусь окремому оточенні, тобто в Ну, процесі яке не CI-сісті. має доступу, да, яке не має доступу до інтернету, це маєш на увазі? Ні, не обов'язково. Дивись, зараз, коли ми збираємо проєкт в межах CI, ми лише предоставляємо vendor lock, і я впевнений, що саме ті залежності будуть підтягнути, коли вони будуть збиратися на тестовому або для production environment. Так. Як Для воно? цього у тебе GoMod є файл, який тобі гарантує, які саме версії будуть приймати участь. Окей. Ну, тобто тобі не потрібно тягати з собою сорти. Цим була ідея. Ок, дякую. Може, ще якісь запитання? Мені чомусь десь, що вони мають.